Ви дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах. Майже 1500 пачок безакцизних сигарет та безпілотник знайшли прикордонники Мукачівського загону на рубежі з Угорщиною. Це сталося минулої доби. 580 вантажівок станом на 14 годину стояли в черзі до пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке, що на кордоні зі Словаччиною. А в електронній черзі на виїзд з України зареєстрували понад 1200 автомобілів. Нагадаю, блокувати кордон словацькі перевізники на в'їзд в їхню країну розпочали 11 грудня о 16 годині. Яка ситуація на кордоні була сьогодні, дивіться далі у випуску. Іван Поп загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Білківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №2. Там написали, що Іван був жителем села Білки та їхнім учнем. Іван Поп на позивний Мульфар добровільно став на захист України на початку повномасштабного вторгнення Росії. Військовий загинув 8 грудня під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і слава герою. Кабіна автобетонозмішувача горіла минулої доби в селі Велика Добронь Ужгородського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що рятувальники викликали о 17:30. На місці вони з'ясували, що осередок загорання був у кабіні, тому водій зупинив машину на проїзній частині дороги. До прибуття рятувальників водій від'єднав акумуляторну батарею. Працівники ДСНС впродовж 18 хвилин ліквідували пожежу. Причина загорання та сума завданих збитків встановлюється. Травмованих та загиблих немає. Фейкові боти та посилання щодо компенсації та інформування про терміни відновлення роботи сервісів оператора зв'язку «Київстар» ширить в соцмережах. Про це сьогодні повідомили на сторінці поліції Закарпатської області у Фейсбук. Закарпатців та гостей області просять не переходити за сумнівними посиланнями, а інформацію про компенсації та строки відновлення шукати на офіційному сайті компанії «Київстар», а також на офіційній сторінці у соцмережах та за номерами, які ви бачите на своїх екранах. Нагадаю, зранку 12 грудня абоненти «Київстар» почали скаржитися на збій зв'язку, а сайт компанії був тимчасово недоступний. Про технічний збій повідомили і на фейсбук-сторінці «Київстару». Там написали, що компанія зазнала потужної хакерської атаки. Вона спричинила технічний збій, у результаті якого тимчасово недоступні послуги мобільного зв'язку та доступу в інтернет. Тоді ж екстрені служби публікували альтернативні способи зв'язку для абонентів «Київстар». Сьогодні ми звернулися за інформацією до екстрених служб, аби дізнатися, скільки викликів надійшло впродовж доби. Два повідомлення надійшло до поліції Закарпатської області на додаткові номери та месенджери впродовж доби, ще 386 на лінію 102. Про це Суспільному повідомила речниця відомства Ганна Дан. Речниця Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги Олена Суханова розповіла, що впродовж доби з 7 ранку 12 грудня по 7 ранку 13 надійшло 619 звернень на лінію 103, а також було 360 виїздів бригад. Наразі лінія 103 працює в штатному режимі, технічних проблем та збоїв не було. Майже 1500 пачок безакцизних сигарет та безпілотник знайшли минулої доби прикордонники Мукачівського загону. Про це сьогодні повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що вчора увечері на околиці села Підвиноградів Берегівського району прикордонники знайшли місце запуску, а також виготовлений вручну безпілотник, автомобіль, у якому знаходилась пускова установка літачка з пультом управління, балон, компресор та ноутбук із завантаженою картою українсько-угорської ділянки кордону. А також майже 1500 пачок безакцизних сигарет, які мали намір переправити до Угорщини. Коли прикордонники прийшли на місце, звідти вже втекли організатори. Про подію повідомили співробітники УБЕП у Закарпатській області, а також правоохоронні органи. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до справи. 4 чоловіків, котрі намагалися незаконно перетнути українсько-словацький кордон, затримали минулої доби прикордонники Чопського загону. Про це сьогодні написали на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що прикордонники відділу Великий Березний затримали чоловіків у прикордонні під час проведення перевірки. Усі мали при собі паспорти громадян України. Це були жителі Одеської області та міста Миколаїв. Тоді правоохоронці встановили, що одного із них уже затримали наприкінці вересня на ділянці сусіднього підрозділу. Минулого разу його теж спіймали. Зараз чоловік взяв з собою ще 3 і звернувся до знайомого, який допомагав йому у вересні за гроші перетнути кордон. Чоловіків доставили у прикордонні підрозділи, аби з'ясувати всі обставини справи. На них складуть адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи скерують до суду. Затриманим загрожує штраф або адмінарешт. 62-річного директора однієї зі шкіл Тячівського району підозрюють у шахрайстві, вчиненого в умовах воєнного чи надзвичайного стану, що завдало значної шкоди потерпілому. Про це сьогодні повідомили на сторінці поліції Закарпатської області у Фейсбук. Там написали, що підозрюваний пообіцяв місцевому жителю допомогти зі звільненням з військової служби у період дії воєнного стану. Він сказав, що може виготовити відповідні документи за $12 тисяч США. Другий погодився на такі умови та передав всю суму підозрюваному, однак ніяких документів не отримав, а зв'язатися із підозрюваним вже не міг. Слідчі вже повідомили 62-річному чоловіку про підозру та готують матеріали для скерування справи до судового розгляду. Максимальна відповідальність, яка загрожує підозрюваному, позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Наразі правоохоронці проводять перевірку за фактом спроби придбати підроблений документ. В Ужгороді біля пішохідного мосту встановили скульптурку скрипалю Нандору Плотені. Про це сьогодні повідомили на сторінці управління туризму та курортів Закарпатської ОВА у Фейсбук. Там написали, що скульптуру відкрили до Міжнародного дня скрипки, який щороку відзначають 13 грудня. Це вже 64-та міні-скульптурка в обласному центрі Закарпаття. Її автор Роман Мурник. Також у повідомленні написали, цитую: «Нандор Плотені був скрипалем, жив у своєму палаці, оточеному парком у центрі села Великі Лази Ужгородського району. У різний час у нього в гостях були Ференц Ліст, Йоган Брамс і Едуард Ремені. Зображений скульптурці Нандор Плотені тримає в руках велику скрипку з 3 струнами. Кожна струна означає іменні скрипки Страдіварі, Гварнері та Аматі, які зберігалися у колекції закарпатського скрипаля. Скрипка, яку він ніжно обіймає, у переносному значенні також означає кохану жінку Євгенію. Під Нандором пісочний годинник. На скрипці помітні контури конячного келиха і пляшки. Це посилання до сфери діяльності Нандора. Він збудував у рідному селі спиртзавод, млин і організував виноградарське господарство». Кінець цитати. 12:00 – пункт пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке, що на кордоні зі Словаччиною. Туди їдуть водії вантажівок Олександр та Віталій. По електронній черзі ми простояли 11 днів, потім прийшло повідомлення «Заїзд на кордон». Оце як я приїхав в понеділок, і в той момент все зупинилося. Стоїмо вже третій день. Ніхто нічого не знає, наскільки це, як довго буде тривати. Але кажуть, що ніби завтра мають пускати. День або 5 днів. Сидимо, чекаємо. Розвертатися нема змісту, тому що, по-перше, тут вузько і не розвернешся. По-друге, ми стояли 11 днів, а якщо йти на якийсь другий кордон, то так само треба там займати очередь і ще 11 днів стояти. Тому чекаємо, тут стоїмо. У нас скоро порт. Пірожини, торти, вже стоїмо ще пару днів, і вже строк вийде. Звідти запускають, а сюди не запускають. Перекрили, кажуть, трактором цю виїзд. І все. Водій Олександр каже, зв'язувався з колегами, котрі стоять у черзі на в'їзд в Україну. Яка ситуація з того боку кордону? Ні, вино на Францію, але нічого хорошого нема. Строки горять, заказчики кипішують. Нічого зробити не можемо. Питалися по рації, що там кажуть. Стоять поліція, одна машина, 2 чоловіка, і все. Більше нікого нема, нічого, ніхто нічого не знає. Це якби ми хоча б там були, то ще могли б щось повлияти на це, а тут ми нічого не можемо зробити. Нагадую, блокувати кордон словацькі перевізники на в'їзд в їхню країну розпочали 11 грудня о 16:00. Тоді припинили пропускати вантажівки. На виїзд зі Словаччини рух не перекривали. Станом на тепер пункт пропуску Ужгород функціонує у штатному режимі. Від початку блокування на виїзд з України словацька сторона не приймає транспортні засоби. Відтак, з цього часу жодна вантажівка не виїхала за кордон. На в'їзд в Україну оформлення здійснюється відповідно до технології оформлення. На даний момент, як відомо від словацьких колег, перед пунктом пропуску Вишнє-Нємецьке у напрямку в'їзду в Україну очікує на оформлення 580 автомобілів. Що ж до виїзду, то фактично перед пунктом пропуску Ужгород на виїзд з України очікують на оформлення 45 вантажних автомобілів, ще майже 1200 знаходяться в електронній черзі. Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Ви дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах.